Доброго вечора, шановні глядачі. Це тема дня. Сьогодні Всесвітній день радіо. З поширенням телебачення, а потім і інтернету, традиційне радіо, зокрема і в Україні, почало потроху втрачати свою аудиторію. Але наші колеги-радійники, в тому числі і працівники радіо «Миколаїв 92FM», доводять, що, можливо, разом з іншими інтернет- і взагалі електронними платформами показати людям, розказати і зробити радіо цікавим та корисним. Тож сьогодні у нас в гостях Оксана Хмільова, продюсерка лінійна творчого об'єднання телерадіомовлення, Денис Бобков, редактор творчого об'єднання телерадіомовлення та Світлана Вовк, редакторка творчого об'єднання телерадіомовлення. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону 76-92-33. Наші колеги з творчого об'єднання «Новий день», це ранкове наше шоу, сьогодні також вітали наших радійників і підготували відеоматеріал. Прошу. Ви їх чуєте, але ніколи не бачите. Здогадалися, хто це? Радіопрацівники. Сьогодні у Всесвітній день радіо ми не тільки поспілкуємося з ними, а ще дізнаємося головні секрети виробництва. Уже майже 92 роки функціонує Миколаївське радіо. Позаду – незлічена кількість випусків новин, прямих ефірів, а також цікавих гостей. Цей місцевий засіб інформації є одним з найбільш оперативних у Миколаєві, а також лунає у місті Первомайськ. Редакторка Тетяна Бакоцька вважає свою роботу корисною і цікавою. Для мене робота на радіо – це в тому числі можливість постійно розвиватися. Я часто беру участь у різних тренінгах, навчальних програмах для журналістів. І для мене це можливість спілкуватися і з професіоналами своєї справи. Також я мала можливість побувати у радіостудіях і спостерігати за тим, як працюють журналісти в різних країнах світу. Наприклад, у польському місті Ольштин, у польському місті Жеш, в Естонії, в місті Талін, а також в Брюсселі. Команда Миколаївського радіо має свою аудиторію і працює для неї. Жодного неправильного руху, жодного права на помилку. В апаратні за ефіром пильнує досвідчена звукорежисерка Олена Кисляк. Я звукорежисер радіо Миколаїв FM. Я звукорежисер радіо Миколаїв FM. Я вважаю свою роботу дуже цікавою. Я її люблю. Я працюю на радіо вже більше 25 років. Ще коли починалося з радіо Миколаїв на середніх хвилях. Приходять редактори, ми з ними підбираємо музику, монтуємо разом, поєднуємо звуки різноманітні. Це цікаво. Ще у нас є проєкт такий, як ми робимо аудіокнигу. Щодня слухачі чують в ефірі голос радіоведучих, але можуть тільки уявити, як вони виглядають. А сьогодні ведучу Галину Івашову можна побачити. Бодай більше, вона поділиться з вами не новинами Миколаївщини, а враженнями від своєї роботи. Я на радіо потрапила 8 років тому, я дуже щаслива, я обожнюю свою роботу, але особливий драйв – це безумовно прокидатися о 4-й ранку. Але всі ці такі, знаєте, незручності, вони перекриваються спілкуванням із гостями ранкової студії. Це така цікава, креативна молодь, національні меншини, тобто все, що відбувається в нашому місті, все, що цікаво, все, що хвилює миколаївців і мешканців області, все в нас, будь ласка, вмикайте, слухайте. Працюємо для вас з задоволенням. Локальне радіо має багато історію, проте в команди також чимало амбіцій. Найбільше наше досягнення – це вихід на FM-радіо, тому що ми дуже давно цього хотіли, ми дуже довго цього добивалися, брали разів, мабуть, 6, то й 7 брали участь у конкурсах на FM-частоту. І ось тільки із створенням Суспільного радіо нам все-таки вдалося отримати ліцензію на FM-мовлення. Наше найголовніше завдання – щоб в наступні роки нас чула уся Миколаївська область. Активна та цілеспрямована миколаївська команда не збирається спинятися. Місцева FM-станція продовжує розвиватися, і про це дбає низка фахівців, які протягом багатьох років радують свою аудиторію.
Отже, пані Оксано, таке запитання. Радіо взагалі створювалося в першу чергу, це як комунікація, засіб комунікації між людьми. Потім це вже став, використовувалося як для інформування, пропаганди. Які зараз основні функції радіо і в першу чергу все ж таки радіо Миколаїв 92 FM? Ну, якраз після сюжету я би хотіла доповнити про те, що наших ведучих дуже добре знають в обличчя, їх не тільки чують, але й бачать, тому що ми транслюємо онлайн у Фейсбук всі наші програми. І можна зайти на нашу сторінку «Українське радіо Миколаїв» і там не тільки почути, а й побачити, як це все відбувається дійство в студії, побачити наших гостей, побачити ведучих, як вони працюють, як то кажуть, підгледіти за ними, за їхньою роботою. І до того ж наші ведучі, які сьогодні у нас у студії, це Світлана і Денис, вони ведуть і телевізійні програми, це «Арт-простір» і «Новий день» по середах. Тому, я думаю, їх дуже добре знають в обличчя. Обличчя знають. Але повертаючись до мого запитання, основні функції зараз радіо і в першу чергу радіо Миколаїв 92 FM? Основні функції радіо, мабуть, вони незмінні. Радіо – це засіб комунікації. Комунікації із слухачами, по-перше. І засіб донесення інформації. Це найголовніше завдання. І незалежно від того, який це час, чи з'являються нові технології, але завдання наше не змінюється. Змінюються форми, методи роботи, звичайно, донесення цієї інформації. Але функції, роль радіо, мені здається, вона сакральна, вона незмінна. І радіо – це найперше, це слово. Для мене радіо – це слово. А слово – це найважливіше. І знаєте, не даремно кажуть, що словом можна лікувати, словом можна вбити. Тому дуже важливо, як ти вимовиш це слово, як ти донесеш, ти даш надію, підтримаєш, чи ти навпаки ще поглибиш депресію і зневіру в людини. Тому це наше завдання – дати людям надію, показати, що ми в цьому житті не просто так, що кожен із нас виконує якусь функцію, місію, і тільки дружно, разом ми можемо змінити щось. І конкретно в кожному із наших випадків, в кожному конкретному житті, і в житті країни в тому числі. До речі, ви згадали про інформування людей. Раніше радіо було дротовим. Тобто в кожній домівці, квартирі, будинку приватному були так звані радіоточки. Що зараз цією технологією і цією мережею, якщо ви знаєте? Ну, на жаль, вона зараз практично втрачена, можна так сказати. Тому що на початку 90-х років мережа радіоточок по Миколаївській області була десь близько півмільйона. Тільки в місті Миколаєві було більше 200 тисяч радіоточок. Тоді жодний будинок, підприємство не здавалось в експлуатацію без того, як поки не було проведено радіофікацію на цьому об'єкті. На жаль, за роки незалежності поступово ця мережа втрачалася. Причин дуже багато, я не буду заглиблюватися в всі ці причини зараз з'ясовувати, але поступово радіоточок все ставало менше, менше, менше. Наш місцевий радіовузол передавався то з одних рук в інші, і кожен із наступних власників намагався собі, як то кажуть, найбільше зиску взяти і зовсім не думав про перспективу і про майбутнє радіо і як радіослухачі будуть чути потім наші програми. І врешті-решт, за останніми даними от Укртелекому, вони не свіжі, скажімо так, не оперативні, це десь років три тому, давали близько 10 тисяч радіоточок по області. Ви можете собі тільки уявити, з півмільйона залишилося всього 10 тисяч радіоточок, і то я не знаю на сьогодні, скільки з них реально працює. Є райони, де все-таки нас ще слухають через радіоточки. Через АМ.
Так, слухають, і це підтверджують наші слухачі, які телефонують, наприклад, коли в них там щось з якихось причин не працює радіоточка, вони телефонують, питають, чому сьогодні не було вашої програми. Тобто є, ну це такі, знаєте, ну вже, мабуть, одиничні все-таки випадки. Ця мережа, на жаль, втрачається. І ми зараз все-таки ставка більше робиться на FM-радіо. Ми вже в сюжеті про це говорили, що дуже довго чекали. Так, так. Поки отримаємо ліцензію, бо в багатьох регіонах, областях було FM-радіо повноцінне, 24 години, ми з ним дуже застріли цим регіонам, але, на жаль, ми ніяк не могли цю ліцензію отримати. Конкурси були, ми свої заявки подавали, але конкурси, на жаль, в інші зовсім люди отримували ці FM-частоти. У 2015 році ми отримали нарешті ліцензію. 24 години повноцінних – це українське радіо мовить на частоті 92 FM у місті Первомайську 105,9. І ми маємо там трошки 3-10 злишком години. Це наші ефірні відрізки, які даються саме для регіональних філій, аби ми могли розповісти про місцеві новини, про те, чим живе регіон, чим живе область, і про людей розповісти, які активні дуже у нас в Миколаївській області, які приходять до нас з задоволенням на ефіри. Ми їм за це велике дякуємо, кажемо. За те, що вони відгукуються на наші запрошення і приходять до нас. І якраз завдяки їм ми і маємо можливість заявляти про себе, тому що вони свого роду теж популяризують нас. І ми, в свою чергу, теж розповідаємо про них, про їх роботу, про їх місію, те, чим вони займаються. І розгалужена мережа FM-радіо, вона й дасть можливість охопити більшу аудиторію. Тому що, на жаль, два передавача на сьогодні – це дуже мало. Тобто один із них у Миколаєві, інший в Первомайську. Тобто на всю область, міста. Так, це тільки два міста. До того ж, передавачі дуже малої потужності. Там всього пів кіловата. Ну, це, у радіус охоплення дуже невеликий. І такі райони, як Сігурівський, наприклад, там Єланицький і так далі, вони взагалі не мають можливості нас слухати. Тому що тобто основному, саме так, Радіо Миколаїв? Так, саме. І Українське радіо в тому числі. Радіо, тому що ми виходимо на частоті Українського радіо. Ми маємо певний ефірний час на їх частоті. Тому не чують Українське радіо, не чують нас. І ось чим більше буде, якомога більше буде передавачів по Миколаївській області, в усіх, наше, так скажемо, заповідна мрія, мабуть, щоб в кожному районі був такий передавач, який і кожний район, кожний мешканець Миколаївської області міг чути радіо, Українське радіо Миколаїв. Зараз ми так називаємося. Зрозуміло. Денис, Світлано, до вас запитання. Коли ви прийшли взагалі на радіо і чому обрали саме радіо, тобто радіомовлення? Світлано. Ну, я прийшла ще минулого року, в липні це було, пам'ятаю, як зараз, понеділок, думаю, так, чому би не спробувати себе україномовною радіоведучою? Ну, я зрозуміла, що радіо – то моя любов, і намагаюся з першого ефіру шукати щось таке цікавеньке, щось важливе. І дуже важливо, насправді, ще отримувати ось ті фідбеки від наших слухачів, що дійсно це їм потрібно, ось та новина, що саме від нас вони дізнались, а не від інших. Я зрозуміла. Денисе? На радіо я прийшов приблизно, це був вересень, здається, початок вересня в минулому році. Чому обрав саме радіо? Не знаю, мені здається, це, скажімо, більш оперативно доноситься інформація,
до слухача. Тим паче, що радіо тут, особливість радіо полягає у тому, що людина, коли вона слухає, вона може паралельно займатися іншими речами. Наприклад, вона може готувати, їхати на роботу, чи їхати з роботи, і тому подібне. Це якось привабило, мені здалося, це радіо, скажімо так, більш оперативним засобом донесення інформації, тому так. Тим паче, що мене завжди приваблював формат ранкового шоу на радіо, ось, в принципі, ми цим і займаємося. Тобто ранок, взагалі, в мене таке запитання. Наскільки важко вставати, як я розумію, ваші ефіри починаються о 7 ранку? Це наше запитання зазвичай до наших гостей. Як? А от як вам? Як вам особисто вставати? Тобто зараз же ви, окрім радіо, у вас є ще електронні платформи, тобто ваші глядачі, ваші слухачі можуть і подивитися на вас на Facebook-сторінці пряму трансляцію. Як? Особливо дівчині о 7 ранку вже потрібно виглядати так, як слід. Як воно взагалі? О котрій доводиться вставати? Коли як? Коли буває о 4-й, якщо це, звісно, на новий день, якщо на нашу радійну програму на всі 100, то я можу собі дозволити трішечки поспати і можу встати там о 5:30. Півгодини – це дуже важливо. Півгодини – це важливо. Ну, насправді, все дуже легко розпочинається. Починаю себе... душ, фарбую себе, ну, якщо вже встигаю, то ще сніданок, і якісь фізичні навантаження. Дениса? Я зазвичай, якщо ефір на радіо, я встаю приблизно о 5, це точно я вже на ногах. Якщо на телебаченні, то, звісно, потрібно трошки більше часу для того, щоб зібрати речі, самому зібратися. Зачіску зробити. Так, зачіску зробити. Приблизно встаю, сьогодні встав, до речі, о 4:20. Ну, в принципі, я не можу сказати, що мені важко прокидатися у цю годину. Мабуть, організм вже звик, тому в мене навіть на вихідних буває таке, що я прокидаюсь о 6 ранку, о 7, так, в неділю. І це дуже прикро, насправді. Коли можна відіспатися нарешті. Так. Я зрозуміла. До речі, про телебачення. Нещодавно ви відкрили для себе такий напрямок, як ведучий телеефірів. Як до цього прийшли і взагалі перший ефір, які емоції були порівняно з радіо? Ну, звісно, радіо. Якщо на радіо, навіть якщо у нас є трансляція, у нас є камери, але, скажімо так, специфіка в тому, що ми на них, скажімо так, не реагуємо. На телебаченні, звісно, потрібно все ж таки постійно концентруватися на тому, як ти виглядаєш у кадрі, куди ти дивишся і тому подібне. Ось, звісно, це було важко, але мені здається, ми трошки вже Світлану до цього звикли, і зараз трошки легше. Я думаю, легше. Що ми все ж таки з цим впоралися недосконало, але нехай про це скажуть глядачі. Так? Ну, в принципі, так, дійсно, перший ефір, ну, я розумів так на той момент вже, що таке прямий ефір. Але все ж таки, ну так, дійсно було важко. У нас була просто файна підготовка. Ми розпочали з культурної програми «Арт-простір» ще у вересні, тому ми вже були трішки підготовлені. Так, можна я трошки додам? Це свого роду був такий експеримент. Ми стосовно одного дня, поки що це йде мова про один день, коли наші радіоведучі спробували себе у ролі телеведучих у новому дні. Але згодом, я трошечки так забігаючи наперед, проанонсую все-таки, що найближчим часом, це місяць-два максимум, наші всі радіоведучі будуть на телебаченні, тому що у нас буде проєкт «Радіо День», і наші прямі ефіри, які будуть виходити о 12:10, а згодом і о 17:10, вони будуть транслюватися на телебаченні, на телеканалі «Миколаїв». Тому якраз про що ми на початку говорили, що радіо скоро так, буде абсолютно телевізійним форматом, можна сказати так. Так. До речі, про це керівництво Національної суспільної телерадіокомпанії велику увагу приділяє якраз співпраці між усіма існуючими платформами, тобто телебачення, радіо, інтернет-платформа в тому числі і соціальні мережі. Наскільки сьогодні вдається це зробити? З вашого боку, з вашої радійної, скажімо так, сторони. І чи можливо в майбутньому взагалі створити от таку от сітку повністю, щоб заполонити всі платформи, тобто всі будуть
йдуть разом. І інтернет-платформа, і телеплатформа, і радійна платформа. Чи можливо таке, на вашу особисту думку? Я думаю, що це абсолютно можливо. Ну, по-перше, на сьогодні у нас радіоновини теж роблять наші колеги із бюро телерадіоновин. Вони роблять і телевізійні новини, і радійні новини, і інтернет. Платформи теж охоплені, так скажемо. Тобто всі три напрямки, одна і та ж сама новина, вона відразу звучить на різних платформах. По-друге, ми зараз теж працюємо в тому плані, що Радіо День буде транслюватися на телебаченні. Тобто це буде продукт спільний, якби радіо і телебачення. По-третє, ми програми «Тема дня» адаптуємо кожен день, адаптуємо для радіослухачів. Тому наші радіослухачі теж мають можливість слухати програму «Тема дня». Але, тобто і сьогоднішня програма буде у вас в ефірі. Теж, але вона йде наступного дня, йде в ефірі і вже як аудіоверсія. Так, ми її трошки адаптуємо більше для наших слухачів. Тому я думаю, що неможливих нічого не буває. Неможливого і разом, дружно, всією командою ми спроможні це зробити. Денисе і Світлано, в мене до вас таке запитання. От ви прийшли на радіо і певно все ж таки сподівалися на гідну зарплатню і гідний розвиток. Тобто гідні перспективи, можливо, навіть так. Зараз яка ситуація, на вашу думку? Чого не вистачає нашому радіо, взагалі українському радіо? Ну, знаєте, з приводу заробітної плати я не можу скаржитись, тому що більшість людей, ну, не буду говорити добре за більшість, але велика кількість людей мого віку отримують заробітну плату менше, ніж я. Вона в мене, звісно, теж не висока і хотілося б більше, але, ну, як то кажуть, маємо, що маємо. В принципі, на заробітну плату я не можу скаржитись. Можу скаржитись, звісно, на матеріальне оснащення саме на радіо. З цим у нас дійсно є проблема. Багато моїх колег навіть до сих пір користуються, вибачте за слово, це просто гроб, а не монітор. Ще оці навіть це вони не... Великі квадратні? Так. Здорові. Мій комп'ютер, за яким я працюю, за яким я монтую програми, він не може відкрити більше, ніж 5 вкладок. Я не користуюсь Фейсбуком на комп'ютері, тому що коли я перехожу на сторінку Фейсбуку, у мене комп'ютер просто автоматично зависає. Для нього це забагато. Ось, потім що у нас? З навушниками є дійсно проблема. Не завадило б їх оновити мікрофон. На мікрофони скаржитись не буду. Тут все добре. Ну, насправді ми працюємо ж не тільки в студії. Ми ходимо, їздимо на різні заходи. Mm-hmm. І хотілося б сучасні диктофони. Чому би ні? Тому що від цього залежить власне подача потім на радіо. Якість звуку, так, і таке інше. А це в першу чергу нам необхідно. Ну, хотілося б, звичайно, технічне оснащення більш гідне. Хотілося б, я сподіваюся, що найближчим часом ми все-таки будемо краще технічно виглядати. Я на це дуже сподіваюся, і ми розуміємо, що були складні процеси і моменти у суспільного телерадіомовлення і недофінансування теж свого роду, воно теж зіграло, так скажемо, і з нами злий жарт в тому плані, що грошей не було, банально не було грошей ні на що. Але ми віримо, що найближчим часом ми таке отримаємо гарну техніку. Дуже хотілося б попрацювати на сучасній і якісній техніці. Так, ну, час нашої програми вже майже спливає. Останнє запитання до всіх. Повертаючись до теми об'єднання всіх платформ, на вашу думку, наскільки це буде рентабельно і наскільки можливо в даних умовах роботи, наскільки це можливо зробити, щоб і глядачі, і слухачі, і читачі отримували новини, цікаві програми, корисну інформацію тут, зараз і саме на нашій миколаївській філії? Ну, в принципі, можна сказати, що процес вже запущений. Я маю на увазі, навіть якщо брати програму «Артпростір», наскільки я знаю, це називається конвергентний продукт, тобто вона виходить як на телебаченні, так і на радіо. Потім, ну, звісно, вона адаптується трошки,
Вона виходить на телебачення, на радіо. Впевнений, що згодом можна буде робити і якусь текстову версію, залишати якісь найцікавіші тези, фрази гостей. Ось. Тому, в принципі, я вважаю, що цей процес, він, на мою думку, є невід'ємною частиною розвитку всієї медіаплатформи, скажімо так. Тобто це має бути. Світлана? Ну, в принципі, я згодна з Денисом. І я думаю, що все можливо, аби було бажання. Пані Оксана? Я теж впевнена, що це буде. І буде найближчим часом. Тобто це навіть мова не йде про те, що це буде там через рік, через два, а ми вже робимо це. Тобто ми вже на цьому шляху. І на завершення просто хотіла сказати тільки одне, що радіо має свої переваги. Дуже великі переваги – це надзвичайна оперативність. Сьогоминутна, так скажімо, подія, вона тут же, ми можемо відразу зі студії повідомити про це. Ми незалежні там від дорогого обладнання, нам не потрібно виїжджати на місце події, знімати це на камеру, як це потрібно для телебачення, картинка. Так? Ми можемо про це повідомляти найпершими. І ось в цьому радіо виграє, і це треба максимально використовувати, я думаю, саме ось цей момент. Ну, а сьогодні Всесвітній день радіо, ну, я думаю, що кожен, прочитавши в інтернеті інформацію, знає, чому саме сьогодні Всесвітній день, ми не будемо це повторюватись, так? Я хочу тільки сказати про одне, що кожен рік Всесвітній день радіо присвячується якійсь темі, глобальній темі. І ось цього року ця тема – це мир і толерантність. І ви знаєте, мабуть, це те, що нам дуже зараз потрібне. Мир і толерантність. Тому що ми настільки, ось ця ненависть, настільки наша нетерпимість, вона ну, просто захлинула світ. І я сподіваюся, що і мир нарешті прийде на нашу землю рідну. І толерантність, ставлення, доброзичливе ставлення один до одного, це дуже важливо. І я до всіх хочу звернутися і закликати, щоб бути терпимими один до одного. Дякую вам за такі добрі слова. Дякую вам, що завітали до нас, зі святом вас. А я прощаюся з вами, шановні глядачі. Гарного вечора. На все добре.